Краматорська у нас в атаці. Кідок застрягає шайба за Надяченко, але залишається вона у Краматорська. Ще одна атака, і кідок у ближній кут. Немає поки що добивання, але все ж таки є. Не встигає захисник Альтаїра на шайбу. Ну і Андрій Жвачкін у нас рахунок відкриває. По-новому Альтаїр розігрує, у нас шайбу, який сейф зараз від Кирила Кучера. На дальній кут, але не враження, що не відреагував на неї гравець. А Краматорська, ну ось тут вже фактично навіть не другим, а третім темпом атака відбувалася, і Краматорська закидає. Калінічев отримує шайбу, є момент у нього, кидок, і знову Дюченко. Передача на лівий борт, ну ось момент, ось, будь ласка. Момент собі створює, все ж таки Краматорська, ну і залітає, ні, все ж таки не залітає. Показує арбітр, що не буде взяття в орір. Так, все ж таки є у нас зарахована на шайба. Мальцев. Кидок, добивання, і 4-0 у нас рахунок все ж таки стає. Пройшов двох. Знаходить партнера. Кидок. 5-0. Рахунок стає. Краматорська знову. Погана передача, Бабрусев, ну і залітає такі шайби у ворота, 6-0. Ось, можливо, зараз був момент, залишається шайба Альтаїра, ну і таке. Одну шайбу команда закидає. Ну і залітає такий сьома шайба у ворота Краматорська, 7-1, якомусь дивом навіть шайба залетіла у ворота.